Друзі, всім привіт. Хочу показати вам стан своїх сімей. Сьогодні 7 чи 8 квітня, 7 здається. Квітня. Гарний погожий деньок. Працюють на абрикосі, на вербі і на клені. Клен тільки починає розцвітати, абрикос теж тільки починає. Покажу стан своїх сімей, як на такій середній. Це не сама сильна сімейка, це середня. Заставну даю рамочки. От пуста рамочка, з'їли, я її забираю. Це, до речі, не середня навіть, а слабенька сімейка. Але вони вже, бачите, на заставній. Заставну даю дуже мало рамочок. Тут всього на 5 рамочках вона досі. Я їх уже мав. На моїй пасіці це слабенька сімейка рахується. Тому що зазвичай вони зараз 6-7-8 рамочок вже мають. Ось крайня рамочка, мед перга. Все, повертаємо назад. Наступна, ось такий розпліт. Видно вам гарно? О, з двох сторін. Це не п'ятачки, це вже 2/3 рамки. Це, я вам нагадаю, це слабенька сімейка в мене на пасіці. Ось, 2/3 рамки. З цієї сторони. Так само. Наступна. Метку небагато, в них буду гарно їм давати. Бачите? 2/3 рамочки. Це 1/3 з 5. Ось така ситуація. І крайня рамочка. Крайня рамочка. Бачите? Повністю засіяна. З обох сторін. Метку в них небагато, тому я їм зараз гарно дам меду. В цієї сімейки метку небагато. Піджимаємо їх, все по гофманах. Цим я дам прямо гніздо рами. Медок розкриваю. І в гніздо. Ставлю заставну і за заставну ще одну. Ось таку маломедову. За заставну. Хай мають. І ще одна маломедова. Теж за заставну з іншого боку. Весь мед розкриваю. Тобто, і на прикладі цієї сімейки я вам розкажу, що я робив спочатку сезону. Спочатку сезону ужимається максимально, там 4-5 рамочок, 6 рідко, 4-5. Ужимається і даю ліпьошечку. От бачите, навіть є залишок ліпьошки. Це був пилок з соєю і з медом. Це все на м'ясорубку, пилок і соя. Ну, соя, мука купляється. Роблю ліпьошечки, даю 2 таких ліпьошки. Вони от такого от об'єму. Це тільки як виставив. Тобто на перший місяць, на перші розплоди їм отакі от ліпьошки. Тому що пергових рамок мало, їм не вистачає. Щоб жила не використовувала жирове тіло на вигодівлю першого розплоду, даю протеїнові ліпьошечки. Це все дуже гарно укриваю. Пленочка, утеплення гарне, з двох сторін заставні, щоб їм було тепло. Потім по черзі даю рамочки. Даю рамочки за заставні, або трошки можна, якщо вже от сім'я розрослася, як зараз, даю всередину гнізда і вже їх забирати не буду, і за заставні. Весь цей метр розкриваю. І так, поки не буде корпус 12 рамок. А це буде буквально через 2-3 тижні вже буде корпус 12 рамок. Оцей весь розпліт, 4 рамки, він виходить. Це ще плюс там, ну, 4-6 рамок бджіл до того, що є. Тобто корпус бджіл вже буде. Отака от ситуація з цією сімейкою. Оце досить хороша сім'я, сильна.
Може, і не той. Це хороша сімейка. Напевно, теж не сама сильна, але це хороша. Перша рамочка від заставної. Розпліт. Розпліт, бачите? Звідси розпліт, звідси розпліт. Корму небагато. Корм з'їли. Перевели в розпліт. Ось. Це не п'ятачки. Це, ну, дві треті рамки. Дві треті рамки з обох сторін. Тому можете рахувати, якщо в одній рамці скільки там ячеїв, 7 тисяч чи скільки, я вже не пам'ятаю. Але ось цих дві треті рамки дає мінімум одну рамку бджіл. Мінімум. Тому що одна повна рамка дає дві рамки бджіл. Ось. Такі розплоди. Це вже третя. Ну, перша там було небагато розплоду. Нею знехтуємо для підрахунку, окей. Уже дві рамки розплоду. Через тиждень це вже будуть від бруска до бруска рамки з розплодом. Ось. Тут розплод вийшов. Бачите, по центру виходить, все інше в личинці. Притом в личинці тут же від бруска до бруска. Да. Яйце личинка повністю. Бачите? Тут вийшов розпліт, там видно, що деякий до виходить. Це вже друге покоління виходить. Це маємо третя рамка. І це кормова рамка. Три рамки розплоду, плюс там перша була, ну, не настільки багато, але там теж. 3-4 рамки розплоду отакої у мене в кожній сім'ї. Тому що сім'ї ужаті. І тут дуже щільно розпліт знаходиться. Їм простіше працювати з таким розплодом. З такими рамками, коли сім'я щільна, коли тепло. Набагато краще, ніж коли воно розкидано по всьому вулику, цей розпліт по п'ятачкові. Все, даю всередину зараз сюди рамку на розширення. Ось ці рамки повинні бути пустими, що я давав їм. Ні, ще трошки є тут метку. От, бачите, не дорозкрив. Вони самі мусять розкривати, це довго. Треба розкривати, отак. І вони його швиденько заберуть. Так, а що цю забрали чи ні? Так, пуста зовсім. Тут, ну, чуть-чуть нектару. Чи меду, чи нектару. Можливо, і нектару принесли, але за заставною навряд чи гніздо би приносили. Цих дві ми залишимо. І додамо ще одну сюди зараз кормову в гніздо безпосередньо. Гарна така сімейка. Дуже гарна в них ситуація. Це я ставив за заставну, вони ще не взяли. Одну взяли, а одна бачу. Ну, ще є. Але це якийсь нектар взагалі. Залишимо. Навряд чи вони за заставну принесли нектар з верби. Тут буде 6 рамок розплоду. Просто тому вам хочу її показати. Ні, не 6 буде, 5. Це кормова. Тут яйця все. Яйця лежить.
Сімейки, звісно, збуджено. Не самі ми любили сімейки. Ось такий от розплодик. О! Зроблю собі фото. Так, є. Погнали далі. Це вже друга рамочка. 4 буде розплоду. Не 5, 4. Просто я гляну, що на крайній є розплід. Звідси на крайній. А може і 5. Зараз глянемо, тому що 6 рамок в гнізді було. Я їх уже мав до 6. Тому що зимували вони на 8. Ось такий, бачите? Чудовий. Це вже вийшов. Це вже друге покоління виходить. Ось такий, бачите? Ще одну крайню показую. Бачите, і тут є розплід. Тобто 5 рамок розплоду, і це не п'яточки, а 2 треті з обох сторін. Тобто можете уявити силу цієї сім'ї. Трошки я їх розбракований, але нічого. Даємо їм кормові. Кормові плюс такі, щоб вони могли сіяти. Відкриваю їх, розпечатую. Ось такі от рамочки будуть. Ставлю в гніздо, розширяю, тому що в них дуже багато бджіл. Вже заставну не ставлю, ставлю в гніздо. Ось така от ситуація. На пасіці. Досить непогано. Друзі, до речі, розкрив ще одну сімейку. І хочу вам показати. Тут вона теж сидить в мене раз-два. На 5 рамочка була вжата. Що вже є трутньовий розплід. Небагато, але перший трутень вже запечатаний. Ну, така от ситуація. Тобто, на початок травня вже можна облітувати перших маток. Друзі, хочу вам ще показати 6-рамочники стан. Бачите, тут 3 рамочки всього. Бджіл по факту 2 рамочки. Зараз вам покажу їхній стан. Ось середня рамочка. О, такий розплід. З двох сторін. І вон крайня рамочка, бачите? Зараз я її прямо вам достану. Покажу. Чи є щось з тієї сторони сонячної біля стінки. О! 2 рамочки по пів рамочки розплоду. Через 2 тижні тут буде 4 рамки бджіл. Спокійно, а то й більше. Таких 4 тут буде. На травень місяць тут буде повний корпус бджіл. Така ситуація по 6-рамочниках. Це слабенький 6-рамочник. Що тут? Тут по факту 2, ну, 3 рамки бджіл. Немає 3 рамки бджіл. Ось така ситуація. Так, друзі, обійшов я пасіку. Дерев'яним 12-рамковим по 2 рамочки дав гніздо. Розпечатав. І по одній за заставну. У них були корма, нормально було кормів, але я додав, щоб бути ще недільку, півтори, дві спокійним. Тим паче зараз буде принос з верби, з клена, з абрикоса. Тобто до садів вони заповнені. Розових було чуть гірше з кормами, у всіх були корма. Але в принципі так, на півнедільки, на недільку, напевно, кормів. То їм дав трошки більше, теж по рамочці за заставну дав. Розширяти по карану, тому що в гнізду у мене по 3
в деяких по 4 рамочки, з них по 2 розплода таких гарних. Перед цим я показував. Тобто така ситуація на пасіці. Всім гарних розвитків, всім, щоб було кормів, стежте і до зустрічі.